Клавіатура. Прямо зараз покладіть руки на клавіатуру. Відчуваєте? Під вказівними пальцями щось інакше. Маленькі бугорки на двох клавішах. Ви проводили пальцями по них 1000 разів, але, напевно, ніколи не замислювались, навіщо вони там. А це один із найгеніальніших прикладів ергономічного дизайну в історії, який з'явився майже 100 століття тому і досі працює бездоганно. Ці крихітні випуклості на клавішах F і J – це не випадковість, не економія на виробництві і навіть не брак. Це результат еволюції друкарських машинок, секретарського мистецтва початку 20-го століття та війни, яка змусила людство друкувати швидше, ніж будь-коли раніше. Сьогодні розкажемо історію цього дизайн-рішення. Якщо ви подивитесь на будь-яку клавіатуру, від вашого ноутбука до офісної механічної клавіатури, від бюджетної китайської до преміум MacBook, ви знайдете маленькі тактильні мітки на клавішах F і J. Іноді це випуклі бугорки, іноді невеликі горизонтальні рисочки. Але вони завжди там. Це так звані Home Roam Indicators або Homing Bars – орієнтири домашнього ряду. Ця ідея базується на концепції сліпого десятипальцевого друкування. У класичній методиці Touch Typing клавіатура розподілена на дві зони – ліву і праву. Ваші пальці мають базову позицію, яка називається Home Row – домашній ряд. Для лівої руки це клавіші ASDF, причому вказівний палець спочиває на F. Для правої руки JKL крапка з комою, і вказівний палець знаходиться на J. Звідси всі пальці розлітаються натискати інші клавіші, але завжди повертаються в цю базову позицію. Але як знайти цю позицію, не дивлячись на клавіатуру? Ось тут і з'являються наші бугорки. Ви просто водите пальцями по домашньому ряду, і коли відчуваєте випуклість під вказівним пальцем – бінго! Ви на F або J. Решта пальців автоматично займають правильні позиції. Геніально просто! Щоб зрозуміти, звідки взялись ці бугорки, треба повернутися до кінця 19-го століття. Перша комерційно успішна друкарська машинка з'явилась у 1874 році. Це була Remington номер 1 з розкладкою QWRTY, яку ми використовуємо досі. Але на тих ранніх машинках ніяких тактильних міток не було. Люди друкували, дивлячись на клавіші. Методом «Hunt and Peck» – «Шукай і натискай». Революція сталася на початку 20-го століття, коли бізнес почав вимагати швидкості. Друкарки-секретарки стали критично важливою професією, і з'явилися перші школи машинопису, які викладали метод сліпого друкування. Проблема була в тому, що коли ти не дивишся на клавіатуру, дуже легко загубитися, пальці зміщуються і ти починаєш друкувати на ті літери. Машиністки використовували різні трюки, хтось запам'ятовував відчуття клавіш під певними пальцями, хтось рахував клавіші від краю. Але це було ненадійно. І десь у 1930-х роках, точна дата невідома, бо це була еволюція, а не революція, виробники друкарських машинок почали додавати маленькі металеві крапки або випуклості на клавішах середнього ряду. Спочатку вони були на різних клавішах. Деякі виробники ставили їх на D і K, інші на F і J. Треті експериментували з G і H. Варіант з F і J переміг не випадково. Ці клавіші ідеально розташовані для вказівних пальців, найсильніших і найспритніших пальців на руках. Друга світова війна прискорила стандартизацію. Військовим потрібні були швидкі телеграфісти та машиністки для обробки величезних обсягів документів. У США армія масово навчала солдатів сліпому друкуванню, і виникла потреба в уніфікованих стандартах. До кінця 1940-х років позиція FJ стала фактичним стандартом в американській індустрії. Коли в 1950-60-х роках почали з'являтися перші електричні друкарські машинки, а потім і комп'ютерні термінали, бугорки на F і J вже були настільки звичними, що їх просто перенесли на нові пристрої. IBM, королева офісної техніки того часу, закріпила цей стандарт у своїх специфікаціях. Чому саме тактильні мітки, а не візуальні? Все просто, коли ти друкуєш сліпим методом, твої очі дивляться на екран або раніше на папір, а не на клавіатуру. Візуальна мітка була б безглуздою, але дотик – це зовсім інша справа. Наша шкіра, особливо на кінчиках пальців, має неймовірну чутливість. На одному квадратному сантиметрі кінчика пальця знаходиться близько 2500 рецепторів дотику. Ми можемо відчути випуклість висотою всього 2-3 мм. Саме такої висоти стандартні бугорки на клавішах.
Більше того, спрацьовує м'язова пам'ять. Коли ви вчитеся сліпому друкуванню, ваш мозок створює нейронні зв'язки між відчуттям бугорка під пальцем і правильною позицією рук. Через деякий час це стає абсолютно автоматичним. Ви не думаєте, так, це F, значить мій мізинець має бути на A. Ваші руки просто знають, де вони мають бути. Хоча позиція FJ стала майже універсальною, існують деякі варіації у виконанні самих міток. Класичний бугорок, горизонтальна рисочка, бар, точка, дот, подвійний бугорок. На більшості сучасних клавіатур бугорки формуються прямо в процесі виробництва кейкапів, ковпачків клавіш, або під час лиття пластику. На дешевих клавіатурах іноді просто наклеюють крихітні пластикові крапки. Якщо на вашій клавіатурі є numpad, цифровий блок праворуч, подивіться на клавішу 5, там теж є бугорок. І це не випадковість. З появою сенсорних екранів ситуація змінилась. На смартфоні немає фізичних клавіш, а значить немає і бугорків. Це одна з причин, чому друкувати на телефоні сліпим методом практично неможливо. У вас немає тактильного фідбеку, немає відчуття меж клавіш. Саме тому виробники додали віртуальне рішення – вібрація при натисканні, haptic feedback, звукові сигнали, автокорекцію. Але це не те саме. Дослідження показують, що навіть дуже досвідчені користувачі друкують на сенсорних екранах у 2-3 рази повільніше, ніж на фізичних клавіатурах. Останні роки серед програмістів, геймерів та професійних друкарів популярні механічні та ергономічні клавіатури. І майже всі вони зберігають священні бугорки на F і J, незалежно від того, наскільки радикально змінюється дизайн. Деякі цікаві деталі про бугорки, які ви могли не знати. На клавіатурах для сліпих людей, брайлівських дисплеях, концепція домашнього ряду теж використовується, але там замість бугорків цілі брайлівські символи. У космосі на МКС астронавти використовують звичайні клавіатури з бугорками, бо в невагомості орієнтуватись ще складніше. Деякі виробники експериментували зі світлодіодною підсвіткою F і J іншим кольором, але користувачі це не оцінили. Світло відволікає. У Японії іноді використовують інші позиції для бугорків, адаптовані під японську розкладку, але західний стандарт FJ поступово витісняє локальні варіанти. Бугорки на F і J – це один із тих прикладів геніального дизайну, який настільки добре працює, що стає невидимим. Ми не думаємо про них, але вони щодня роблять наше життя трішки легшим. Вони дозволяють нам друкувати швидше, з меншою кількістю помилок, не відриваючи очей від екрану. Це приклад того, як маленька деталь, яка коштує виробнику копійки, буквально частка цента на клавіатуру, може мати величезний вплив на зручність використання. Це урок для всіх дизайнерів. Найкращі рішення часто найпростіші. Наступного разу, коли ви ставите руку на клавіатуру і несвідомо знаходите бугорки під указівними пальцями, згадайте. Ви користуєтесь технологією, якій майже сторіччя, яка пережила перехід від механічних друкарських машинок до квантових комп'ютерів і яка швидше за все залишиться з нами ще довго. Бо деякі речі настільки добре зроблені, що їх просто неможливо покращити.